Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю. Вітаю вас. Отож, після цього жахливого чергового удару по Покровську, яка кількість жертв станом на цей момент? Сьогодні в 12:20 ворог балістичними ракетами обстріляв місто Покровськ. 5 людей загинуло, 48 отримали поранення, 19 будинків пошкоджені приватної власності та 3 повністю зруйновані. Зараз на місці працюють підрозділи поліції, ДСНС. Органи влади допомагають нашим людям, чиї будинки були пошкоджені. Всім людям пораненим надається кваліфікована медична допомога. За добу ворог обстріляв Донеччину біля 2700 разів. На жаль, в Курахово одна людина загинула та одна поранена, в Дружковці троє людей поранених. За добу, за неповну добу, 7 людей загинули на сьогоднішній час та 53 людини отримали поранення. Це дуже жахливо, дуже важко, тому що така кількість загиблих та поранених людей за неповний день – це дуже багато. Пане Вадиме, чи у зв'язку з цим ви відзначаєте активізацію евакуації з Покровська і з інших населених пунктів Донеччини? Зараз буде тримати евакуація дуже в примусовому способі з міста Терецьк, тому що ворог знаходиться дуже до міста близько, а всіх інших міст, які знаходяться на лінії фронту, евакуація триває. І дуже велика кількість людей, на прикладі міста Терецьк, виїжджає за добу. На позавчора там знаходилось біля 6 тисяч людей, зараз 5,5 тисяч. І з кожним днем, з кожним часом люди з міста Терецьк не виїжджають. Те саме і стосується міста Лимана, Черетінської громади і міста Красногорівка. А в Покровську скільки людей зараз залишається і чи є там діти? В Покровській діти є, в Покровській знаходиться зараз близько 60 тисяч людей. Це одне із самих великих, самих потужних міст по нашим міркам. І в Покровську знаходяться і хаби наші, які гуманітарні, хаби, які проміжуточні, що стосується евакуаційного напрямку. В Покровській дуже багато людей, дуже багато дітей. Тобто, якщо я правильно зрозумів вас, то якраз до Покровська буде теж застосована ця норма про примусову евакуацію, коли мова йде про родини з дітьми? У нас зараз в області триває обов'язкова евакуація по всій області, а примусова евакуація триває в тих містах, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Завтра буду проводити комісію ТЕБ-ТНС, і ми визначимо ще місто Терецьк, що входило, буде входити до примусової евакуації людей. Покровськ зараз в примусову евакуацію не входить. Зрозуміло. Яка ситуація з електропостачанням в такому разі в області? В місті Терецьк дві доби вже майже електропостачання нема, і ворог не допускає наших енергетиків для того, щоб вони відновили електроживлення в місті. Більше 150 населених пунктів знаходиться без електрики уже більше 2 місяців. І змоги у наших енергетиків підійти і відновити електроживлення його немає ніякої. Ворог нам цієї можливості не надає. Зрозуміло. І останнє питання, пане Вадиме, чи вистачає вам медикаментів в медзакладах, які працюють? Тому що при такій кількості поранених і загиблих, яку ви озвучували, можуть виникати певні браки медикаментів. Так, всього у нас вистачає. Буквально 2 години зустрічався з представниками місії «Лікарі без кордонів». Пропрацювали цей напрямок роботи, визначились певні населені пункти, щоб вони звернули увагу і надавали нашим людям допомогу. Дякую дуже, пане Вадиме, за час, що ви нам приділили, і з можливість дізнатися інформацію з перших уст. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.